Кожна п'ята сім'я в Україні відчуває нестачу продовольства через війну. Про це у Нью-Йорку на засіданні Ради безпеки ООН заявив представник Всесвітньої продовольчої програми в Україні Меттью Голлінсворт. За його словами, найгостріші проблеми з харчами відчувають жителі прифронтових міст та сіл. А це, за оцінками ООН, майже 900 тисяч українців, які живуть в 30 кілометрах від зони бойових дій. Марина Михайловська проїхалася селами Миколаївської області і розпитала в людей, чи вони з хлібом. Галині Опанасівні 86. Її будинок ще на початку повномасштабної війни був частково пошкоджений обстрілами. Такий був загляд. Тут у сусідів так кричала. Страшні спогади про війну минулого століття та про те, як бідували потім, лякають жінку і досі. 47-й рік. В Україні голод. Маленькій Галі за щастя було просто поїсти. Весна підходила, вже не було що їсти. То завжди, вже як от зіто сіяли на весну, то вже як зерночко спіло, вже молочка не було в зерні. То вже мама зрізала колосочок десь, і то таке висушать, і на мельничку перемелять, отакі курзі пекли. Не хліба, а курзі. Крупи з гуманітарки, власні овочі та фрукти допоможуть пережити зиму, каже Галина Опанасівна. Вона переконана, голод людям її покоління не такий страшний, як може бути для молоді. Для них має свої поради. Щоб запаси були, ну і щоб і соль була в хаті, щоб і мука була в хаті, щоб мало що може бути. Може сьогодні було, а завтра вже не буде. То треба, щоб на перший случай, щоб щось було в хаті. На початку Великої війни всі товари розкупили за 2 дні. Порожні магазини закрилися. Частина громади в окупації, навколо бойові дії. Валерій Ліщук розповідає про березень 22-го. Він був одним з тих, хто їздив за продуктами та гуманітаркою для селян під ворожими обстрілами, між російськими колонами, ризикуючи життям. Багато з місцевих відразу долучились до цього, виїжджали в місто, закуповувались і привозили сюди, бо вже по магазинам поставщики вже не возили товар. Зараз Первомайська громада суттєво зруйнована, та люди сюди повертаються. Магазини знову працюють, в них великий асортимент та свіжі продукти, але з'явилися нові проблеми. Зараз ситуація з продуктами харчування, з поставкою їхньої є доволі нормальною, але купівельна спроможність населення бажає бути кращою, тому що люди, хто без роботи, хто залишився лише на якихось соціальних виплатах. А от волонтерка Олена не може забути свою поїздку на Херсонщину одразу після деокупації. Люди зі сльозами брали хліб, якого не бачили дуже довго. Рік по тому дівчина так само збирає туди найнеобхідніше. Дитячі суміші. Ось в цих коробках у нас де ріс, він вже майже готовий з бульйоном. І досі в маленьких прифронтових селах бракує навіть овочей та фруктів, не кажучи вже про м'ясо та рибу. Через проблеми логістики допомога туди майже не доходить. Особливо тих сел, на які неможливо з'їхати з траси. Якщо треба їхати, це складна дорога, якась польова, бо там щось заміновано, десь дуже пошкоджено. Людей там, наприклад, лишило 60, 70 чи 130, туди майже не їдуть. В сучасному світі Росія користується старими радянськими прийомами, б'є по найболючішому. Та попри все, життя в постраждалих районах триває завдяки небайдужим і сміливим. З вірою в перемогу із ЗСУ Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці. Телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.